Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про програму «Школа і поліція». В нашій студії начальниця відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції в Дніпропетровській області Наталя Очеретяна. Наталя Очеретяна, начальниця відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції в Дніпропетровській області. Закінчила Бердянський державний педагогічний університет та Харківський національний університет внутрішніх справ. Координаторка проєкту «Школа і поліція», менторка проєкту «Молодь за безпеку». Заміжня, виховує дві доньки. Улюблена страва – продукти моря, річки та водоймищ. Хобі – відпочинок з родиною. Наталя, рада вас вітати в нашій студії. Дуже приємно, що запросили. Доброго дня. Наталя, тож програма «Школа і поліція», вона затверджена ще у 2016 році. Тож, взагалі, от у Дніпрі, коли вона запрацювала вже? Так, вона створена, затверджена, розроблена у 2016 році, але у місті Дніпрі вона працює 2,5 роки вже офіційно. Хоча неофіційно відпрацювання шкіл, робота з дітьми вже працює близько 4 років. Ви працюєте ось за цими методичними рекомендаціями, так, які розроблено саме для проведення просвітницько-профілактичних занять з учнями 1-11 класу. Взагалі, яким чином налагоджуєте комунікацію зі школами? І чи з усіма школами працюєте? Ця програма, вона за методикою Канади, так працюють в Канаді, і Україна перейняла їх досвід. Працюємо ми з усіма школами нашого міста, це 152 школи, а саме за допомогою управління освіти вони розіслали свої рекомендаційні листи, що ми маємо право проводити таку профілактику. І потім за кожним шкільним офіцером поліції, а їх в нашому місті 14, закріплено близько 17 шкіл, дивлячись на те, яка кількість, тому що в деяких школах є 11 класів, а в деяких школах є і 23 класи, це зрозуміло. І дивлячись за рахуванням, скільки там класів і дітей, така кількість на поліцейського одного і припадає. І поліцейський приходить, створює графік зі школою, згідно якого буде відвідуватися школа, які тематики, який клас потрібно охопити першочергово. І відпрацьовується згідно плану, згідно графіку, згідно тематикам, проводяться заняття у всіх класах, починаючи з 1 по 11 включно. Яким чином ви обирають той клас, якому найважливіше провести заняття? Насправді важливо всім, тому що профілактика, вона важлива і потрібна всім. Але, наприклад, зараз дуже гостро стоїть проблема саме протидії булінгу і взагалі булінгу в навчальних закладах. І така дуже гостра тема. Тому, коли ми приходимо до школи, першочергово ми звертаємо увагу, чи не було у вас таких проблем, чи не виникали такі питання. І якщо щось подібне, схоже, вчителі, завуч помічали, то ми першочергово відпрацьовуємо саме цей клас, саме цю аудиторію. Шкільні офіцери поліції, хто вони такі? Їх окремо навчають десь, чи це потрібно заявити кожному поліцейському, що я готовий працювати зі школярами? Я так думаю, не всі готові. Абсолютно правильно ви говорите. І насправді працювати з дітьми, я би сказала, не легше, ніж працювати з водіями або з громадськістю на вулиці. Тому це дуже відповідальна і доволі складна робота. Шкільні офіцери поліції – це звичайні поліцейські, які працюють в управлінні патрульної поліції. І їх бажання, їх мета і їх вміння є достатньо високими по роботі з дітьми. Вони проходили відбір, вони проходили навчання, це були тренінги «Школа і поліція», де їх навчали, як саме з кожним класом, з кожною аудиторією, як надавати інформацію молодшій аудиторії або старшій. Вони ж по-різному сприймають інформацію.
І після цих занять ми вже їх відпустили в вільне плавання, так би мовити. Вони зараз, кожен шкільний офіцер поліції, самостійно відвідує школу, відпрацьовує її сам. Для цього вже необхідно слідкувати, як вони це роблять, чи вони гарно дають матеріал. Вони вже роблять це самостійно, бо вони вже навчені, досвідчені. Ну, це взагалі такий відхід від традиційних відносин школи і поліції. І, так. Як на мене, так приблизилися одне до одного. Ну, знаєте, як раніше було, ми вже маємо факт правопорушення, злочину і з ним працюємо. Школа і поліція – це модель попередження, тобто не допустити. Превентивні заходи. Абсолютно, превенція, так. Краще попередити, ніж лікувати наслідки. Ми працюємо за цією методикою. Дуже багато різних тем і для першого, п'ятого класу, і для більш старших класів. Тож, от я теж так передивлялася, дитина – незнайомець. Наскільки важливо це пояснити дитині. Поведінка у ситуаціях, коли ти загубився, заблукав, дитина на автомобільний транспорт. От на що головне зосереджує увагу саме поліцейський, коли він… Шкільний поліцейський, коли приходить, наприклад, вперше до дітей, і скільки продовжується урок, і як часто вони проходять? Ну, як часто, почну з самого останнього питання, воно має стояти першим, щоб далі пояснила. Приблизно в кожній школі протягом року поліцейський буває за півроку десь, щомісяця, один раз на місяць, а в кожному класі, в середньому, три рази на рік. В кожному класі. Тобто перший клас, першачки поліцейського побачать тричі протягом року. В деяких випадках двічі. Все залежить від навантаження на поліцейського, на одного поліцейського. По приходу до школи, якщо ми говоримо про молодшу аудиторію, перші, четверті класи, немає такого, напевно, про що б ми не говорили. Тому що і безпека, безпечна дорога до школи, воно важлива тема, і дитина та незнайомець теж важлива тема. І протягом 45 хвилин, саме стільки триває заняття з будь-яким класом, чи перший, то, чи одинадцятий, немає значення, 45 хвилин – рівно один урок. І протягом цього заняття діти дізнаються повністю, відкривається для них тематика, обрана заступником. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про молодший шкільний вік, якщо ми говоримо «безпечна дорога до школи», тут важливо все – і безпечно перейти вулицю, і рухатися лише по доріжках для пішоходів або по узбіччям, переходити вулицю, якщо немає пішохідних переходів, подивитися ліворуч, праворуч. І це все ми пропрацьовуємо з дітьми не в лекційній формі, а у формі таких і дискусій, і гри. Ну, так би мовити, інтерактивна така форма подачі матеріалу. Ми прямо вчимо їх переходити дорогу. Прямо показуємо, що це треба робити лише виключно на зелений сигнал світлофора. І більше того, ми намагаємося через дітей достукатися до їх батьків. Ми говоримо, що якщо ваші там батьки або там бабусі роблять не так, то ви ж тепер вже знаєте, як. Ви говоріть, чи вас поліцейські навчили переходити виключно на зелений. Вчіть і показуйте приклад навіть своїм батькам. Ну, потім на наступному уроці занятті, коли ми бачимося, знову діти говорять, а у мене тато переходив, а я сказав, як не треба. І тепер він вже так не робить. Ну, насправді, багато батьків, напевно, починає мучити совість, да, що дитина говорить як правильно, то ну, багато таких випадків, коли батьки слухають, і тому через дітей ми і на батьків, можна сказати, це дуже виховуємо добре. І батьків. Так. Угу. Ще одна цікава тема – 10 головних правил безпеки для дітей, угу. Саме для молодших класів. Так. Що туди входить? Які ж головні правила? От туди входять найважливіші і найпотрібніші правила для такого молодшого шкільного віку – це оті небезпеки, які можуть трапитися з дитиною, і як їх попередити. Ну, наприклад, коли дитина зустрічає на вулиці незнайомця, як діяти? Коли він починає за дитиною йти? Коли він звертає у провулки разом за нею? Як діяти? Що робити? Або, наприклад, коли дитина знаходить
знаходиться на дорозі сама. Як рухатися, як переходити вулицю, на що звертати увагу, як реагувати, коли, наприклад, під'їжджає автомобіль і не пропускає пішохода. Точно так само, якщо дитина помітила, що до сусіднього квартири, будинку, ну, якийсь незнайомець так вдирається, проникає. От як далі діяти? До кого телефонувати? До кого звернутися? Ну і отакі подібні правила, їх всього 10, але вони отакі от подібні, я вам назвала три найважливіших, як діяти в тих чи інших ситуаціях. От одне хоча б давайте дамо пораду. Якщо дитина бачить, що якийсь незнайомець іде за нею. Якщо дитина помічає, що якась особа рухається постійно за нею, найважливіше – це знайти громадське місце. Це може бути аптека, може бути магазин, куди ви можете зайти і перечекати. Якщо ви бачите, що ви зайшли, дитина бачить, що вона зайшла, а особа не йде далі, а чекає біля магазину, звернутися до продавчині або до прибиральниці, до охоронця, до будь-кого, хто працює в цьому магазині. Не до відвідувачів, а саме до робітників. Вони на своїх робочих місцях, вони знають, вони дорослі, вони знають, як діяти. Зараз у дітей є мобільні телефони, то можна навіть зайти, зателефонувати. Зайшов у аптеку, де тобі безпечно дістати свій гаджет і зателефонувати до батьків. Навіть до вчителя можна зателефонувати, що я знаходжусь там, мені страшно, я хвилююсь. Підкажіть, як далі діяти. В виключних випадках можна навіть телефонувати на лінію 102, коли таке трапилось і дитині страшно, вона не знає, як діяти. 102 теж працює, виїжджають, допомагають, доставляють додому дитину. Це все заради того, щоб дитина безпечно дійшла додому. А загалом, можливо, по Дніпру були такі ситуації, коли саме дитина зробила так, як їй радив поліцейський офіцер? Так. Шкільний поліцейський офіцер, і зробивши так, як радили, вона вийшла з поганої ситуації. Я вам навіть приклад наведу, наведу свіжий приклад, так би мовити, який трапився в серпні місяці, в середині серпня. Двоє школярів, учні 7 класу, двох різних шкіл, вони друзі, знаходилися у себе в дворі біля своїх прибудинкової території, гралися. І вони знають, що у них там є старенький дідусь, який часто сидить там, відпочиває. Йому аж 93 роки, вже такий старенький дідусь. І ці хлопці помітили, як один громадянин підійшов до цього дідуся, щось з ним говорив, а потім нібито їм здалося, що він щось вихопив у того дідуся і побіг. Вони помітили це і почали за ним рухатися, щоб зрозуміти, куди він направляється, цей чоловік. Цей чоловік помітив, що двоє хлопців за ним біжать, йдуть, і почав повернувся і почав за ними бігти. Хлопці забігли до себе у під'їзд, він був на кодовому замку, замкнули за собою двері і чекали, поки той громадянин піде. Поки вони чекали, вони не зволікали, вони зателефонували на лінію 102, ці два хлопці, викликали поліцію, розказали, що трапилося, приїхали поліцейські, і вони навіть допомогли поліцейським. По-перше, вони дуже точно описали цього ймовірного крадія, пояснили його особливі прикмети і допомогли поліцейським його потім, він недалеко і втік насправді, відшукати. Вони разом з поліцейськими патрулювали у цей період ці дворі прибудинкові території. І коли вони помітили схожого на цього ймовірного крадія, вони вказали на цю людину. Поліцейські його затримали, оглянули і дійсно було знайдено кошти, які та особа викрала у дідуся. Навкрав, він вихопив гроші і втік. Ну, ось так було. Це така дуже надихаюча історія, яка показує важливість взагалі вашої роботи і ось цього проєкту. Ми пишаємося цими хлопцями, ми їх навіть подяками відзначили. Ми дійсно надіємося, що так може вчинити кожен. І отака програма, отакі підказки, як діяти в тій чи іншій ситуації, всіх направлять на правильний шлях, як діяти, вчиняти так чи інакше. Як комунікуєте зі школами? От саме зі школами, бо це такий підхід, орієнтований на саме таку командну роботу, звісно, зі школою, тому що зі школи ви
вам потрібно отримати інформацію про всі класи, про дітей, можливо, співпрацюєте з психологом навіть? Дякую за запитання. Насправді, наша головна мета навіть не виключно школа. Наша головна мета – робота в тристоронньому напрямку – поліція, школа та батьки. Чому тристоронній напрямок? Тому що дитині можна пояснювати багато і довго, а те, як будуть працювати і як будуть вчиняти вдома, дитина бачить це наочно. І дуже важливо, щоб ми з батьками були на одній хвилі і говорили одне й те саме, і тільки тоді буде найвищий результат. Як до батьків достукуєтеся? Ми проводимо першочергово зі школою. Це взаємодія через заступника з навчальної роботи. Саме вона планує заняття, створює графік, щоб він не шкодив учбовому навчальному процесу. Створюється графік з кожним класом, відповідна тематика, і обмінюються контактами, звичайно, і у поліцейського є цей графік, і в школи є цей графік. І коли відбуваються загальношкільні або класові збори з батьками, обов'язково заступник повідомляє, і поліцейський, це зазвичай ввечері, поліцейський проводить, є присутнім на цих батьківських зборах, долучається і теж розказує, пояснює, які, наприклад, є шкідливі речовини, якщо це старші класи, що є небезпечного, на що звернути увагу. Щодо того, чи працюємо ми з психологами, ми не психологи, у нас немає такого документу, який підтверджує, що ми можемо працювати з дітьми на рівні психолога. Але якщо ми бачимо, що в класі є дитина, яка потребує підтримки, наприклад, можливо, по відношенню до неї вчиняється булінг, то, по-перше, ми складаємо, передаємо цю інформацію ювенальній превенції про те, що таке може вчинятися. А по-друге, звертаємо увагу, якщо в школі є психолог, звертаємо увагу психолога, щоб звернули увагу на цю дитину. От я саме питала, чи співпрацюєте з психологами. От якщо потрібно, то… Напряму не співпрацюємо, лише перенаправляємо, щоб взяли до уваги і провели роботу. Тому що наша головна задача – превенція. Якщо ми помічаємо, що в класі є якісь проблемні моменти, що превентивну діяльність не обійтися, є проблема глибша, то тоді ми вже перенаправляємо. Як сприймають діти поліцейських вперше і потім, наступного разу? Чи більше довіри в них з'являється, я так думаю, що це теж є. Чи вони, мабуть, менше будуть боятися, якщо вперше потрібно буде зателефонувати 102, наприклад? Ну, дивіться, дуже велике значення має сам шкільний офіцер поліції. Тобто, кожна людина до своєї роботи якимось чином відноситься. Хтось свідомо, старанно, хтось менш старанно. Все залежить дуже від самого поліцейського. Буду говорити про своїх поліцейських, своїх підлеглих. У нас, наприклад, перший раз, коли поліцейські приходили до школи, вони ще знайомилися. Старшокласники, знаєте, більш так дистанціювалися і спостерігали, не дуже приймали участь в діалогах, вони більш мовчазні на початку були. Діти молодшого шкільного віку, вони відкритіші. Цікавістю в очах, мабуть, так. Їм цікаво, причому, що уроки такі неформатні, вони цікаві, вони інтерактивні, тому 45 хвилин пролітало для них дуже швидко, і вони прохали ще. Їм нам мало, давайте замість математики ще проведемо 10 головних правил, або дитина й не знайомиться. Протягом оцих, уже коли працює офіційно школа і поліція в Дніпрі, 2,5 років, то зараз вже приходить шкільний офіцер поліції, це такий наставник, до якого можна підійти, просто поговорити, можна задати особисті питання, якісь, які тебе турбують. Вони довіряють поліцейським. Є якісь навіть інколи там секрети, там можна я вам розкажу, а ви нікому не говоріть, там якісь там таємниці. Це показує, наскільки зросла довіра до нас, починаючи з першим днем і вже протягом 2,5 років. І те, наскільки діти змогли відкритися і впустити поліцейського не тільки в школу і в клас, а навіть в серця. Це різниця дуже велика. На жаль, є школи, які
були перерви в них, не так часто приходив поліцейський, тому що поліцейські, які спробували себе на цій роботі, інколи, ну, буває таке, не моє. От ця робота не моя, відчули, вони йшли працювати знову на лінію, поверталися, і ми набирали інших поліцейських. Були перерви в деяких школах. Там комунікація важча, тому що знову треба знайомитися з новим офіцером. Вони розуміють, що поліцейські – це всі той поліцейський, до якого можна звернутися, тому що напрацювання дуже високі, дуже хороші, така плідна робота була пророблена. Але довіру кожен поліцейський має будувати сам. Показувати, наскільки він відкритий, показувати, наскільки дитина може звернутися з будь-яким проханням, питанням і не боятися. Це від кожного персонально залежить. Ви сказали, що деякі діти після знайомства з поліцейським розказували йому свої секрети, таємниці. Можливо, ну, я вас не прошу так точно мені розповідати про секрети, таємниці, але ж, можливо, завдяки ось такій, такій довірі між поліцейським та дитиною відкривалися якісь речі, які важливими були для поліції і для безпеки взагалі дніпрян. Ну, насправді, діти можуть приходити розказувати, я вам розкажу по секрету, ось у нас, наприклад, в під'їзді там є наркомани. Ну і поліцейський вже розуміє, де запитує у адміністрації школи, де проживає ця дитина, за якою адресою. І ця територія передається лінійним поліцейським, відпрацьовується більш детально, звертається увага і так далі. Деякі діти починають говорити, я вам розкажу один секрет, а мій тато, наприклад, не пристібається ніколи. Це такий серйозний секрет, нікому не можна говорити, особливо малюки, то... Ну, секрет не можна ж розказувати, звичайно, але ми говоримо, що ти ж маєш наголосити своєму татові, що це його безпека. Ну і потім він приходить, да, я поговорив, це наш секрет з вами, він почув там, ну інколи не почув, теж дорослі ж різні. Ну такі секрети. Сказати, що через ці таємниці були розкриті якісь злочини, то ні, але ну, довіри набагато більше, спілкування, дискусії набагато більше. Зараз я вже бачу, що коли поліцейські приходять до школи, у них дуже багато, вони хочуть чути історій, реальних фактів, які трапились, які відбулись на патрулюванні, на роботі у поліцейського. І цими фактами, цими історіями вони закріплюють, вони навчаються, як себе поводити в таких ситуаціях. Це теж дуже добре. Вони модулюють ситуацію, модулюють її на себе і розуміють, як в таких випадках повчиняти, щоб з вами такого не трапилося. Ми з вами трохи поговорили про булінг, от взагалі булінг в дитячому середовищі. Можливо, ви маєте якусь статистику, от наскільки це велика проблема, для України, для Дніпра? Насправді проблема дуже широка, але, розумієте, її треба профілактувати. По статистиці я вам зараз не можу навести дані, тому що складаються протоколи, так, бо вже вона притягується до відповідальності булер. Проблема дуже разюча, тому що одним з її наслідків може і бути і суїцид дитини, до якої вчиняють булінг. Це взагалі страшне. Так, це найстрашніше, що може бути. Дитина може замкнутися, навпаки, дитина може стати агресивною, дитина може перестати взагалі спілкуватися з усіма, бути ізгоєм, російською скажу. Проведення профілактики, ми не шукаємо, хто у вас вчиняє булінг. Ми спочатку приходимо, просто знайомимося, проводимо профілактику, щоб вони розуміли, що таке поняття є, що якщо воно є систематичним, то це вже можна говорити, що це булінг. Бо найважливіше, що це не одного разу штовхнув, чи щипнув, чи там підніжку поставив, чи зіпсував якусь особисту річ, а коли це періодично. І один з важливих критеріїв, якщо перш за все про булінг, про факти булінгу має інформувати саме школа, Національну поліцію. Це найважливіше, тому що якщо школа не інформує, а звертаються батьки або діти говорять, складається протокол на
директора на адміністрацію школи за неповідомлення. Якщо ж дитина, якщо ми проводимо профілактику і помічаємо, що може бути, є підозри, то ми перенаправляємо до ювенальної превенції. Саме вони складають матеріали. І ну, найважливішим є попередити, роз'яснити. Інколи дитина навіть не розуміє, що вона може вчиняти булінг. І булінг – це така річ, яка сьогодні ти булер, а завтра ти можеш бути постраждалим від булінгу, тому що він дуже циклічний. І насправді діти можуть бути жорстокі в булінгу, тому дуже важливо роз'яснити, пояснити, попередити. Якщо не вийшло, складаються відповідні матеріали і притягуються до відповідальності. Це вже ця відповідальність є, раніше її не було. Дуже багато різних тем для більш старших школярів з 5 до 11 класу. Це і відповідальність підлітків за порушення закону, навіть так, і надання першої медичної допомоги, базова самооборона, і протидія булінгу, як ми сказали вже, попередження вживання наркотиків і навіть проєкти на користь громади. От такий широкий спектр, я не про все ще сказала, дуже, як на мене, важливі теми. І загалом, чи школа доповнює, тобто я розумію, що якщо 3 уроки на рік від поліцейського, то це, ну, так би мовити, дуже мало. Я так думаю, що ось на ці теми, як якимось чином, та вчителі повинні торкатися їх на своїх уроках? Ну, розумієте, на уроці математики навряд чи дитина буде слухати, звісно, про булінг. Так. Але у них є класні години, на яких класний керівник має роз'яснювати ці моменти. Але, звичайно, набагато легше і, напевно, сприймається ефективніше, сприймається краще, коли цю тему говорить не вчитель, якого вони щодня бачать, а особа, наприклад, та ж сама поліцейський чи поліцейська, яка приходить не так часто, і для них запам'ятовування йде краще. У них є спілкування, ну, інша людина в школі, це вже щось нове для них. Перше. Друге, щодо до медичної допомоги ми працюємо з медиками так само, з Червоним Хрестом, вони допомагають. Це теж інша людина в школі, і їм цікаво чути це від професіоналів. Наприклад, навіть про безпеку дорожнього руху. Добре, коли говорять професіонали, хто розуміється, хто знається на цьому. Я вам скажу так, що, можливо, навіть, ну, не кожна вчителька може знати оті важливі там правила дорожнього руху, який пункт правил, бо не всі ми є водіями, так, як правильно діяти, чи треба пристібатися, чи треба мати бустер або в дитяче автокрісло. Ну, не кожен вчитель про це знає. Тому дуже добре, що є отакий проєкт, який професіонал говорить про те, що він знає. Він ділиться своїми знаннями, він інформує аудиторію. І діти можуть ставити запитання широкі в цьому спектрі. І він отримає відповідь, дитина отримує відповідь, він, вона. Коли ми говоримо, так, тематик дуже багато, на жаль, ти не зможеш за один рік всі тематики. Але ми пам'ятаємо, що ми ж кожного року працюємо. Ми, наприклад, перейшли до 5 класу. Попереду у нас був 4, 2, 3, 1, ми працювали з ними. Перейшли до 5 класу, ми ж нікуди не ділися, ми ж є, проєкт працює. Ми продовжуємо далі наступну тематику, яку діти ще не знали. І до 11 класу, напевно, можливо, навіть декілька разів ми встигнемо це все охопити. Це перше. Кожну тему по кілька Кожну разів. Кожну тему, так. Це перше. А друге, коли ми приходимо на заняття, ми повторюємо пройдений матеріал. Ну, це, можливо, так трішки смішно звучить, але дуже важливо, все що одно діти запам'ятали. Що пам'ятають з попереднього? Коли ми говорили про булінг, що пам'ятають? Коли ми говорили про відповідальність підлітків, а що ви запам'ятали? Вони повторюють, якщо хтось забув, інший учениця пригадала і попередній згадав теж. І поліцейський розуміє, що тема засвоєна. Якщо не засвоєна, ще раз швиденько пройшлися по цій темі і пішли далі до наступної. Дякую вам. Як на мене, це дуже важливий проєкт. Бажаю успіху в його реалізації. Дуже дякую за запрошення. Дякую. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!